минулому тижні така собі організація Transparency International звернулася до антикорупційного комітету, з проханням допомогти їм анулювати незаконне повернення грошей Януковича з державного бюджету. І так називаємо антикорупційний комітет в присутності трьох депутатів, вони ж реформатори, це ми кворум збираємо. От, вони прийняли рішення, що у них викликають сумніви перерахування до державного бюджету конфіскованих Януковичем коштів. Прізвище депутатів. Єгор Соболєв, він виступав, це публічна інформація. Там був Дерев'янко, Соболєв і Ігор Луценко. Ну, питання не в цьому. Питання в тому, що ми паралельно, коли дізналися, що така собі організація втручається в питаннях національної безпеки і хоче зірвати нам голосування, ми поцікавились, а хто ж там працює в цьому Transparency International. І ми виявили, у нас офіційні є всі відповіді, про те, що фактично все керівництво компанії цієї громадської організації Transparency International, туди входить такі собі Касько, і туди входить такі собі Тимур Бондарів. У нас є офіційна довідка, це бувші співробітники Ардінгера, партнери, засновники, власники, які забезпечували Курченку його кримінальну схему по Укренерго-ринку. Вони є суб'єктами кримінального провадження, є вже рішення суду по цій компанії. А ці люди, які юристи, які будували Курченку кримінальні схеми, вони зараз через антикорупційний комітет наш, ці всі Каськи, Бондарєві, от Тетяна Миколаївна, є рішення судів, це вже не просто якісь там звинувачення. От довідка з ДФС про Ардінгер, от довідка суд і таке. Вони офіційно звернулися до антикорупційного комітету з метою заблокування розподілу цих коштів в державний оборонний бюджет. Я вважаю, що це питання нашого комітету. Це питання зірвати державне оборонне замовлення, збільшення державного оборонного замовлення. Я хочу звернутися до членів комітету з проханням підтримати пропозицію про інформацію головної контори Transparency International та його донорів про дану інформацію. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти. Рішення прийнято одноголосно.